Начебто тимчасові кругові розв'язки стали постійним елементом дорожнього руху. Вже затори біля цих об'єктів стали звичайною справою для водіїв. В нашому місті не везде. Не везде. Валенберг, во-первых, деколи є грузові машини, не грузові, ну такі, типу, буси довгі або пасажирські великі автобуси. Вони не можуть там розвернутися, увійти в круг тут нормально. Не раз це сталкувалося. Моя жінка там працює, вона бачить то кожен день. Розв'язки повинні були стати тимчасовим введенням, проте затрималися надовго. Замість того, аби нарешті прибрати кільця, в місті звузили тротуар, аби збільшити площу для проїзду автомобілів. Но як пішоходу мені заважає, що зменшують ширину тротуару біля ратуші. Це дуже буде незручно. От. І ну, це я вважаю неправильно. Тобто я з таким відчуттям, що у нас забирають тротуар, водіям буде ліпше, але пішоходів більше. І то в центрі, ну, з колясками, там пройти неможливо буде. От зараз там ідуть ремонти, я категорично не підтримую це. Через наявність кілець на деяких вулицях були змушені перенести пішохідний перехід. Зокрема, на вулиці Валенберга. Пішоходи кажуть, такі нововведення їм не надто до вподоби. Ні, я думаю, що несправедливо. Я в тому взагалі не розуміюся, куди йти. Ідеш і туди, ідеш і туди. Не знаю, мені не подобається. Як пішоходу, воно чуть-чуть неудобство, бо перейти дорогу. З цієї сторони на іншу сторону, то як-то об'їхати. Зробили іменно сьогодні пішохідний перехід, ну, все одно пробки робляться, во-первых, і нажимаєш на кнопочку, воно не працює, коли треба, щоб зелене включилося пішоходу. Ну, є мінуси, є плюси. Для когось може це й добре, але я рахую, що тут не дуже удобно для водіїв. Будь-які зміни в місті повинні бути доречними для всіх його жителів, адже дбати про комфорт на дорогах потрібно не лише для водіїв, а й для пішоходів.